Газова заправка, що спалахнула у Кропивницькому, працювала без дозволу на роботу. Про це заявляє місцева влада. Нагадаю, масштабна пожежа сталася напередодні ввечері. Вогонь перекинувся на цистерни зі скрапленим газом. Вантажівки почали вибухати одна за одною. Постраждали четверо людей. Більше знає Олена Бринза. Два потужних вибухи сколихнули Кропивницький напередодні о 8-й вечора. Ще більші, з більшою. Полум'я здіймалося на висоту дев'ятиповерхівки. Вибухи гриміли один за одним. Загалом їх було з десяток. Люди в паніці вибігали з будинків і тікали якнайдалі. Не бачив очів, були вдома, біля заправки проживають. Взриви дуже сильні, прийшлося евакуюватися. Руки в ноги, документи самі і вперед. Да. Пожежа сталася на вулиці Київській. Тут розміщена газозаправна станція. Поруч автостоянка з вантажівками. Уламки вибухами розкидало на кількасот метрів. І так горіло. Ну, видно було, що не газ, бо ну, дим багато. А потім воно пішло вдоль забору, почало їх туди. І пішло до тих ємкостей. І потім такі взриви, сильні взриви. Один взрив, другий взрив, бо прямо люди падали. Вибуховою хвилею винесло шибки в школі, вікна в під'їздах дев'ятиповерхівки, що за півкілометра від місця події. Постраждало четверо людей. У всіх різні ступені опіків. Серед них – інженер газозаправної станції та двоє рятувальників. Найбільше дісталося водієві з Кривого Рогу. Наразі він у реанімації. Горілося навіть перчатки, краги. То що вам? Хворий 58 років, до 40% опіків, знаходиться в стані опікового шоку. І поки що за цей час позитивної динаміки немає. У поліції відкрили кримінальне провадження. Порушення правил під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Тут з'ясували, вибухи сталися через витік газу під час перекачування з автоцистерн. На теперішній момент працівниками поліції проводиться додатковий огляд місця пригоди з залученням відповідних фахівців. З метою виявлення інших обставин, які неможливо було побачити і зрозуміти учора після гасіння пожежі. Чи законно тут розміщена газова заправка та стоянка автоцистерн? Поки що відповіді у правоохоронців немає, а от у мерії вже запевнили – дозвілів не давали. Ми з Валерієм Петровичем і з начальником управління транспорту таких дозволів не давали. Про правомірність використання цієї земельної ділянки відповідними слідчими органами зараз проводиться досудове розслідування. Вони запити, і на запити буде відповідь. Земельна ділянка, під що вона надавалася, як вона експлуатувалася. Через масштабні вибухи та пожежу в Кропивницькому активісти вже закликають ініціювати закриття всіх газових заправок на території міста. Олена Бринза, Володимир Кувакін, подробиці, телеканал Інтер, Кропивницький.